усім! Шево, а звідки ти родом? Я фабричний, напевно. А що? Та ні, я мав на увазі з центральної України, з півдня чи сходу. Не знаю. Може, я Гуцул? Хто? Гуцул, уродженець Гуцульщини, що на заході України, у Карпатах. Розкажи легенду. Ми у Гуцульщині? Але я не бачу гір. Ми не в горах, це низовинні села України. Щось нам не щастить з погодою, Шево. О, ні, не у погоді справа. Це дика татарська орда суне і знищує все на своєму шляху. Я знаю, Шево. Зараз з'явиться герой і врятує селян від орди. На жаль, не завжди герої встигають вчасно. Тому люди, рятуючи своє життя, зібралися в дорогу. Шево, і куди ж нам тепер? Залишитися чи за людьми? Не знаю. Безпечніше було б за людьми. Не дуже-то охота з татарами вітатися. Давай тоді за людьми. Подалися люди подалі від небезпеки в гори. Військо татарське вперто їх переслідувало. Тільки надто круті виявилися Карпати для степовиків. Тож повернулися вони ні з чим з Чорної гори. Як народ працьовитий, не гаяли українці часу дарма. І все скоро побудували. Хати, розвели худобу, завели господарство. Шево, але я чув, що у горах земля не родюча. І справді, хліб у горах вирощувати було годі. Але Карпати багаті на дичину, дерево, трави та луки. Тож мудрі українці зайнялися ремеслами. Ткацтвом, різьбярством, гончарством, ковальством, кушнірством тощо. Вони молодці, але що з цього їсти можна? Нічого. Тому, порадившись, вирішили жителі гір спуститися у долину і обміняти товар на їжу. Горяни прикрасили товар, худобу та свою одіж, щоб привабити покупців і отримати якомога більше вигоди із своєї мандрівки. Винахідливі горяни привезли з собою з гір не лише товари, але й свято. Музика та танці, веселищі і забави рекламували їх товар краще будь-яких слів. Оце так! А до чого ж тут Гуцульщина? Як? Я думав, ти зрозумів. Гуцули – це народ, що осів в горах, а Гуцульщина – це їх нова домівка. А назва звідки? У Гуцулу той Гуцули на сивій кобилі. Один їде на хвостику, а другий на гриві. Не той Гуцул, не той Гуцул, що загуцули всі. А той Гуцул, що в горах родився. Гуцулитися означає веселитися та танцювати. Тож гуцулами нарекли горян жителі долини, до яких вони із святом та товарами приїжджали. Шево, як класно! То ти, виявляється, гуцул! Чесно кажучи, я не впевнений. Може, я і слобожанин? Хто? До зустрічі!